Добрий день! Тема нашого уроку – порівнюємо числа в межах сотні. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй обчислити вирази. 15 плюс 2 буде 17. 14 плюс 3 буде 17. 17 мінус 2 – 15. 27 мінус 3 буде 24. Наступне, будь ласка. 25 плюс 2 буде 27. 24 плюс 3 буде 27. 27 мінус 2 – 25, 37 мінус 3, 34. Далі, 33 плюс 2, 35, 34 плюс 3, 37, 37 мінус 2, 35, 47 мінус 3, 44. Молодці, ви впоралися. Ласка, швиденько розгортай свій зошит. Записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 90. Один рядочок. Математичний диктант. Запиши, будь ласка, тільки відповіді. Сума чисел 20 та 4. Сума чисел 20 і 4. Сума чисел 80 та 6. Сума чисел 80 та 6. 80 збільшити на 1. 80 збільшити на 1. 87 зменшити на 7. 87 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 80. Число, яке на 2 більше, ніж 80. Число, яке на 5 менше, ніж 88. Число, яке на 5 менше, ніж 88. Ну що, давайте перевіримо. 24, 86, 81, 80, 82, 83. 3. Якщо в тебе так, став смайлика. Розглянь числовий промінь. Порівняй числа за їх розташуванням на числовому промені. 3 та 7. 3 знаходиться ближче до нуля, значить воно менше. Отже, 3 менше, ніж 7. 8 та 4. 8 знаходиться далі від нуля, ніж 4. Тому 4 менше, ніж 8, а 8 більше, ніж 4. 13 та 16. 13 знаходиться ближче до нуля. Так? Тому що воно стоїть попереду до числа 16. Значить, правильно, що 13 менше, ніж 16. 10 та 14. Спочатку, коли рахуємо, йде 10, 11, 12, 13, потім 14. Отже, 10 менше, ніж 14. 14 та 15. Звичайно, 14 менше, тому що 14 передує числу 15, а 15 є наступним після числа 14. 12 та 0. Звичайно, 0 буде меншим, ніж 12. 11 та 9. 11 буде більшим, ніж 9, а 9 буде меншим, ніж 11. Тому що спочатку ми в рахунку кажемо число 9, 10, потім 11.
11 більше, ніж 9. 1 та 16. 1 знаходиться ближче до 0, ніж 16. Отже, 1 менше, ніж 16. Спробуй так само міркувати під час порівняння двоцифрових чисел. Давай подивимось. Якщо є число 15 та 19. Якщо є 15, то одиниць 5. А в числі 19 – 9 одиниць, то ми знаємо, що спочатку в нас іде число 5, потім 9. Отже, ми можемо сказати про те, що 15 менше, ніж 19. 25 та 29. Дивимося тільки на одиниці. 25 має 5 одиниць, 29 має 9 одиниць. Якщо є 5 одиниць та 9 одиниць, то, звичайно, спочатку ми знаємо, що йде 5 одиниць, а потім аж 9, тому 25 менше, ніж 29. 23 та 21. Спочатку йде число 1, потім 2 і наступне 3. Отже, 23 буде більше, ніж 21. 19 та 20. А тут, якщо ми подивимося тут на наші одиниці, то ми побачимо, що у числі 19 – 9 одиниць, а у числі 20 – аж 0. Як же тут бути? Адже ми знаємо, що 19 буде менше, ніж 20, тому що 20 – це вже наступне число після числа 19, значить 20 більше, ніж 19. Наступне – 28 та 31. Звичайно, тут так само. Ми не можемо подивитися тільки на одиниці. Ми можемо дивитися по тому, коли записане число. Тобто, якщо 28 передує числу 31, тобто воно стоїть десь попереду, в попередніх числах. Так, тому що 28, 29, 30, 31. Тобто, 31 буде більше, ніж 28. Далі, 36 та 40. Звичайно, якщо в нас 36, це буде в нас числом, яке знаходиться до 4 десятків, то ми кажемо, що це число буде менше, ніж 40. 43 та 47. Тут ми можемо порівняти, якщо однакові в нас десятки, то ми можемо з вами порівняти тут тільки одиниці. Дивись, 3 одинички і 7 одиничок. Звичайно, 3 одиниці менше, ніж 7 одиниць. Отже, 43 менше, ніж 47. 58 і 60. Звичайно, 58 знаходиться раніше, ніж 60. Отже, 60 більше, ніж 58. Порівняй числа за їх розташуванням на числовому промені. Розглядаємо. Якщо в нас однакові десятки, то ми рахуємо тільки за одиницями. 7 одиниць більше, ніж 6 одиниць, значить 17 більше, ніж 16. 27 та 26. У нас однакові десятки, отже, розрізняємо тільки за одиничками. 7 одиниць більше, ніж 6 одиниць, отже, 27 більше, ніж 26. 21 та 29. Однакові десятки, отже, ми маємо з вами 21 менше, ніж 29. Ну і, звичайно, 27 та 30, ми знаємо, що 27 менше, ніж 30. Прочитай пари чисел та з'ясуй, чим вони схожі та чим відрізняються числа. Дивимось. 14 – 41, 27 – 72, 34 – 43, 17 – 71. Чим вони відрізняються? Тут є однакові цифри, але вони переставлені місцями. Абсолютно правильно. Якщо в першому 14 – 41, то в мене було що? 14 – 10 – так, це 1 десяток і 4 одиниці. А якщо 41, то 4 десятки і 1 одиниця. 27 і 72. 27 – це 2 десятки, 7 одиниць, а 72 – це 7 десятків та 2 одиниці. Давай з тобою спробуємо їх порівняти. Наприклад, 14 – то 41. Звичайно, 14 буде менше, ніж 41. 27 та 72. 27 менше, ніж 72. 34 та 43. Звичайно, 43 більше, ніж 34. 17 та 71. 71 більше, ніж 17. Завжди, якщо більше десятків,
так, то відповідно число буде більшим. Друга частинка. 85, 58, 49, 94, 61, 16, 25, 52. Давай спробуємо порівняти їх. 85 та 58. Ану, дивимося. Поглянь, в першому числі 8 десятків, в другому 5 десятків. Звичайно, 8 десятків більше, ніж 5. Отже, 85 більше, ніж 58. 49 та 94. 4 десятки, 9 десятків. Звичайно, 4 десятки менше, ніж 9. 49 менше, ніж 94. 61 та 16. 6 десятків, 1 десяток. 6 десятків більше, ніж 1 десяток. Отже, 61 більше, ніж 16. 25, 52. 2 десятки, 5 десятків. 2 десятки менше, ніж 5 десятків. Отже, 25 менше, ніж 52. Поглянь, будь ласка. Нам треба порівняти двоцифрові числа на основі їх розрядного складу. Ще раз нагадую. Якщо ми бачимо, що в нас у числі однакова кількість, наприклад, десятків, то ми порівнюємо тільки одиниці. Якщо десятки не однакові, то більше число те, в якому більше десятків. 78, 74. Тут однакові десятки 7 і 7, але одиниці в одному числі 8, в іншому числі 4. Отже, 78 буде більше, ніж 74. 53 та 56. Десятки однаково 5 і 5, але ми знаємо, що 3 менше, ніж 6. Отже, 53 менше, ніж 56. А тут 29 та 31. Давай подивимося на десятки. В першому випадку 2 десятки, в другому випадку 3 десятки. Звичайно, 3 десятки більше, ніж 2 десятки. 86 та 56. В першому числі 8 десятків, в другому числі 5 десятків. 8 десятків більше, ніж 5 десятків, тобто 86 більше, ніж 56. Друга частина. 43 та 41. Розглядаємо. Однакова кількість десятків. 4, 4. 3 одиниці і 1 одиниця. 3 одиниці більше, ніж 1. Отже, 43 більше, ніж 41. 38 та 83. 3 десятки, 8 десятків. 8 десятків більше, ніж 3 десятки. 38 менше, ніж 83. 74, 59. 7 десятків, 5 десятків. 7 десятків більше, ніж 5 десятків. Отже, 74 більше, ніж 59. 62 та 67. 6 десятків і 6 десятків. Отже, порівнюємо одинички. 2 одиниці, 7 одиниць. 2 одиниці менше, ніж 7 одиниць. Тобто, 62 менше, ніж 67. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці! Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!